Киеве на спортплощадке прогремел взрыв. Об этом сообщают в управлении нацполиции Киева. Инцидент произошел сегодня утром в Днепровском районе столицы. Взрывотехники изъяли фрагменты самодельного взрывного устройства. Не исключают, что оно было радиоуправляемым. Как рассказали местные жители, неизвестный предмет разместили на металлической перекладине. К счастью, жертв и пострадавших в результате взрыва нет. Правоохоронці розпочали два кримінальні провадження за фактом вибуху на спортивному майданчику у Дніпровському районі Києва. Повідомлення про вибух ми отримали близько 8 години. Нам зателефонував чоловік і сказав про те, що він чув звук, який схожий на вибух. На місце виїхали слідчо-оперативні групи як районного, так і головного управління поліції. Також залучені всі профільні служби. Зокрема, на місці події працюють вибухотехніки.